сліда спачкла портрета. Ти бачиш, вираз син мій. Скажи хоть слово для привета, а я чекал з усіх дорог. Тебе, у 44 лет, колонна ни одной не мог я пропустить за хапком веток. Хотелось почуть сынок и крикнуть радостно: «Тата!» Батьковство, не бухошный кров, все шли и шли солдаты. Который раз уходив в снег домой, вернулись и соседи. На кожному носу стражбег, пішов коротко, приедем. Коли укрыл дімні сябри, грозилися падчас з батьками, тоді хотілося наузрит заплакать щирими сльозами. Не плакав я усім на злость, бо у хаті був один мужчина. Не йшов маті молодость, туди заборвали машину. І зараз їду я здалек, чекаю все, зайду, а маті мне каже: познаєш, синок, пусть нашелся сильнейшего в хаті. Поверь, тяжко мне тому, что больше не придешь ты додому, а шапку я завжди здиму, як могили.